Валерія з Миколаєва спостерігає, як сестричка долає перешкоди. Їх четверо – три сестри і брат. І всі вони мріють про родину. Що ви мрієте? Про сім'ю. Серйозно? А як ви? Яку би так хотіла сім'ю? Я хотіла сім'ю, яка мені допоможе. Півтори сотні сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, почали вивозити з Миколаєва у березні. Тоді ще не усвідомлювали, які загрози несуть російські окупанти. Коли на ротацію їхали наші вихователі, 25 кілометрів, і наші вихователі попали під обстріл. Троє загинуло, і п'ятеро отримали поранення. Коли ми сиділи в Антоновці, недалеко від Миколаєва, ми бачили, як летіли 10 ракет. І ще ми бачили, коли приїжджало 300 машин росіян. Коли десятки вихованців Миколаєва, Первомайська та Южноукраїнська виїжджали з області у лікарні, з запаленням легень зоставався маленький Віктор. Знайти родину для малюка було складно, але доля зробила дитині подарунок. І коли вона виздоровіла, то вже почалися обстріли. Дитинка півтора місяця була в підвалі. У пані Валентини з Кіровоградської області вже був опікунський досвід та зібрані потрібні документи. Тож опікунство оформили швидко, і Віктор опинився у новій родині. Це така радість, це інтересно, це додає ентузіазму всього. Ти повертаєшся в молодість, споминаєш оце все, тим більше навиків хватає, ну, знань дуже багатько. Проте нині через війну поменшало охочих усиновити дитину чи оформити опікунство. Хоча й процедуру спростили, каже чиновниця з Миколаєва. Справжня перемога, коли вдається знайти опікунів для трьох чи чотирьох рідних братиків та сестричок, щоб діти залишилися разом. Вероніка, Саша і Даша. От. А це маленька Ангелінка, то вони пройшли ще раз навчання і, звісно, що... Зараз вони будуть оформлювати вже опіку на цих дітей. За час війни повернути у родини до біологічних батьків чи опікунів вдалося зо два десятки дітей з Миколаївщини. Решта намагаються призвичаїтися до нового життя на Буковині. Тут у літньому таборі вже зводять новий корпус на зиму, а допомагають новим мешканцям студенти, яких сюди евакуювали із Бучі. Разом із дітьми вони займаються спортом, працюють і навчаються. Ніколи такого не могла подумати, але ці діти настільки стали рідні, бачила цю різницю, які вони приїхали, що вони всі були злякані. Вони всі тянулися, але такі були злякані. І тут наче всі свої вже рідні. Попри щирість та гостинність, 16-річний Олег мріє повернутися до рідного Миколаєва і стати тренером з футболу. Хлопець щодня тренувався, добре здав нормативи і вступив до педколеджу у Чернівцях. Майя Гуменна, Світлана Прокопчук, Юрій Радуляк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».